Геннадій, добрий день. Відомо, Добрий що день. сталася травма у тебе. Що саме відбулося і як проходить відновлення? Коли очікується твоє повернення? Травма, да, достатньо серйозна. Розрив ахіла, виходить. Получилось это на тренировке. Резко, получается, услышал сзади себя хлёст, упал на землю, а потом понял, что порвал ахилл. Восстановление идет очень хорошо, все идет по плану. Даже врачи говорят, что намного быстрее. И я думаю, с начала нового сезона я уже буду в строю. Надеюсь. Якщо не помиляюсь, то упродовж кар'єри, в принципі, у тебе було не так багато, так, травм не так багато ти пропускав. Практически серйозних травм практически не було. Був мініск, і от це зараз самая серйозная травма. Звичайно, якнайшвидше тобі одужання. Що скажеш про жеребкування відбору до чемпіонату Європи для національної збірної України, наші суперники Чехія, Росія? Фарери. Фахівці кажуть, що можна вважати таке жеребкування прийнятним. Як ти вважаєш і чому? Ну, нормальний жребий, не такий страшний, як, да, мог би бути, допустим. В принципі, Росія, Фарери, Росія, можна з ними грати, чому ні? Чехія. І з чехами також можна грати. Ну, це вже будемо працювати. Работать будем уже попозже, потому что это надо просматривать видео, просматривать все игры, которые мы играли и с Фарерами. И я помню, ребята играли еще с чехами, когда меня в сборной не было. Но это все надо просматривать, анализировать. И я думаю, шансы у нас хорошие на выход на Евро. Ліга чемпіонів. Ну, передусім важливо, що незважаючи на зменшення кількості учасників, заявка мотору була погоджена, мотор знову у Лізі чемпіонів, восьмий сезон поспіль. Але які шанси на те, щоб поборотися за вихід з групи? Суперники Барселона, Кіль, Веспрем, Ольборг, Нант, Загреб і Целлі. Ну, мабуть, вже всі сказали, да, що наконец-то дождались Барселону. Так, так. Тому що з Барселоною не грали ще ніколи, по-моєму, але я не грав точно. А шансы на выход с группы есть всегда, и довольно-таки, я считаю, что неплохие, как для нас, потому что у нас в группе, ну, 5-4 команды нашего уровня, примерно такого вот, ну, не то что нашего, а примерно одинакового уровня, и там уже будет видно, как кто будет готов на данный момент, и будет, я думаю, будет отличная борьба. 5 команд нашого рівня, чи все ж таки Целі і, можливо, Загреб – це ті команди, яких мотор має випереджати? Ну, можна сказати, що, звісно, повинен випереджати, але ви ж теж розумієте, що вони ж не стоять на місці, вони теж ведуть хорошу селекційну роботу, вони усилюються, і я думаю, що, ну, не слабіє, я думаю, нас вони. Ну, а ми не слабіє їх, тому будемо боротися і будемо дивитися, як воно буде. Гінтера Савокінас, новий тренер мотора. Ну, якщо вже встигли щось відчути по тим тренуванням, які відбулися до карантину чи після, які зміни відбулися в тренуванні, можливо, в грі? Гінтерас, коли прийшов, ніяких він особо не міняв нічого практично, але тільки немножко-немножко додавав щось своє. В принципе, специалист хороший, и я думаю, что с ним у нас будет хорошая подготовка и в дальнейшем хорошие игры. Когда ожидается відновлення, початок подготовки до нового сезона? Вот уже в середине июля мы приступаем к тренировкам. Ну, приступаем сначала, проходим медосмотр, все там, а потом начинаются сборы. В моторі новий тренер воротарів? Да, но мы еще с ним не знакомы, я не знаю, кто это, поэтому для меня это тоже будет сюрпризом. 5 липня у тебе день народження, 33 роки, вітаємо. Згадай, будь ласка, кілька найбільш яскравих матчів, моментів для тебе у кар'єрі. Их было много, так вспомнить, наверное, я один какой-то не смогу, но за сборную был великолепный матч нашей всей сборной с черногорцами. За клуб был тоже хороший матч с французами. Мы играли на выезде с Нантом. Ну,
Наверное, вот это вот два таких ярко выраженных. Бажаємо тобі якнайшвидше одужати, набрати форму і вже готуватися до нового сезону, і також яскравих багато моментів, матчів у подальших виступах за мотор і за збірну. Спасибо большое, спасибо.